Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Підрозділ, в якому служив загиблий біля українсько-білоруського кордону Сергій Панасюк, перевели під Бахмут. Родичі вважають, що правду про смерть солдата хочуть приховати, але в Збройних силах України запевнили, що передислокація планова. Родичі загиблого у коментарі виданню «Українська правда» повідомили, що 1 березня підрозділ почали перекидати на Бахмутський напрямок, а Панасюк загинув 25 лютого. При цьому, повідомляється, бійців перевозили з серйозним супроводом, багатьом не дали навіть попрощатися з рідними. Крім того, нібито бійцям не надали потрібної екіпіровки, через що довелося відкривати збори на тепловізори, амуніцію та інше. Також стверджується, що одним військовим сказали, що їх везуть на полігон в Житомирській області, а іншим, що на Запоріжжі. У Північному об'єднаному прес-центрі ЗСУ повідомили, що передислокація військової частини А-70-62 на схід планова і не пов'язана з трагедією. Передислокація військової частини А-70-62 здійснювалася плановою відповідно до рішення керівництва Збройних сил України з метою зміни різнозначного підрозділу сил територіальної оборони, який виконав бойове завдання на сході України та потребував відповідної заміни, ротації, забезпечення оборони та відсіч збройній агресії Російської Федерації проти України на інших напрямках, йдеться у відповіді на запит журналістів. Військовослужбовець тероборони Волині Сергій Панасюк загинув від вогнепального поранення в результаті перестрілки, яка сталася близько 5 ранку 25 лютого на спостережному посту поблизу села Тур на Ратнівщині на кордоні з Білоруссю. За словами інспектора сектору комунікації Нацполіції області Марини Балдич, постріли точно здійснювалися не з боку Білорусі. За фактом загибелі військового відомості внесено до ЄРДР за статтею про умисне вбивство. У 33-річного загиблого залишилися дочка і син. Прощання з молодим сержантом відбулося 26 лютого в селі Сільце Ратнівської громади. Нагадаємо, мережею поширювалася інформація про те, що уранці 25 лютого на Волині нібито відбулася перестрілка на кордоні з Білоруссю, внаслідок чого й міг загинути воїн. Пресофіцер 100-ї бригади тероборони закликав людей не поширювати фейки та довіряти тільки офіційній інформації. Водночас сестра загиблого Олена Панасюк вважає, що її брат загинув від ворожої кулі. Загинув наш брат на кордоні поблизу села Тур. Але влада на запитання людей, як загинув військовослужбовець на мирній території, відмовчується. Натомість Ратнівська територіальна громада виставляє гидотну картину, що на кордоні тихо, спокійно і ніяких заворушень не було і немає. В інших соцмережах люди задають питання – чого помер? Чого? Бо його вбила ворожа куля. Тож майте совість розповісти людям правду, як загинув наш захисник, написала сестра загиблого на своїй сторінці у Фейсбук. Як зазначають джерела, інформація дійшла уже навіть до Залужного, який, за даними військових, взяв справу під власний контроль. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!